вони бачать світ по-іншому. Фотовиставку, присвячену людям із синдромом Дауна, презентували в Кропивницькому. До роботи з особливими моделями залучили провідних фотографів міста. Після фотосесії для експозиції обрали 15 найвдаліших світлин. Бачили знімки наші журналісти. Андрійко з мамою не розлий вода. Разом вигадують ігри, вчаться абеці та письму. Хлопчик росте допитливим та компанійським. Любить футбол та малювання. Єдина різниця від однолітків через генетичні особливості потребує трішки більше часу, щоб опанувати нове заняття. Про те, що в сина синдром Дауна, родина дізналася випадково. Ми дізналися, що в нього такий діагноз 2,5 роки. Нам ніхто не сказав зразу в роддомі, що в нього такий діагноз. Коли він нормально в 11 місяців пішов, почав розмовляти, звичні слова, як діти. Узнали ми чисто випадково, коли в нього схватив живот, ми повезли його в першу больницю, і нам там врач сказав, що «А вам, ну, ви получаєте якісь пособія?» Я кажу, ні, не получаю, а навіщо? А ви ще не знали, що у вашої дитини синдром Дауна? Попри невтішний діагноз сина, мама ніколи не стидалася. Хоча визнає, реакція оточуючих не завжди адекватна. На насмішки та криві погляди намагається не звертати увагу. Наші люди не можуть сприйняти наших дітей, хоча вони ж такі самі, як і ми. Вони нічим не відлічують. Ну, просто коли обичній дитині треба сказати один раз, то моєму, наприклад, треба сказати 10 раз. Тоді він пойме. І так же з навчанням. Він все вміє, він вміє читати, і писати, і читати. Ну, є стереотипи, ніхто їх ще не може зламати. Коли сину запропонували взяти участь у фотосесії, мама дозволила. Не проти був і сам Андрійко, адже це новий досвід і приємні емоції. Діток було багато, і я не боявся. Да. Класно. Загалом у фотопроєкті участь взяли 8 людей із синдромом Дауна. Організувала виставку громадська організація «Серце матері». У такий спосіб хотіли допомогти малечі соціалізуватися. Синдром Дауна – це не хвороба. І діти наші не заразні. З ними можна спілкуватися, гратися, навчати, вони можуть працювати. І ми знову показуємо. Тому що якщо не ми б не прийдемо, то до нас не прийдуть, це точно. Паралельно з фотовиставкою організатори ініціювали благодійну акцію «Шкарпетуся». Усі охочі могли придбати фірмові різнокольорові шкарпетки. Вартість пари – 47 гривень. Сума символічна, оскільки саме така кількість хромосом у сонячних діток від народження. У мене в руках шкарпетки, які мають на собі позначку хештег «Lots of Socks». Це той хештег, який використовується під час величезної міжнародної акції до Дня людей з синдромом Дауна. В Україні такі шкарпетки є ексклюзивні, кожного року виготовляється новий дизайн. Зібрані кошти підуть на проведення різноманітних заходів для дітей із синдромом Дауна, говорять організатори. Саму фотовиставку експонуватимуть впродовж кількох тижнів. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Юлія Рибчинська. Новини «Правда тут».